Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Христинко, я вдома. Ти ще спиш? Вже додому приводить. Зовсім здуріла. Віталій? А що, що тут? Христина! Христина! Я... Що? Куди? Куди? Чорт. Що це? Що це? Христина! Христина! Що це? Тат! Тат! Сюди, сюди! Та що це таке? Сергій, ти весь у крові! Там, у кімнаті. Це не я! Це не я! Це не я! Гад! Мерзотник! За що ти, Христин? Не... За що, гад? Це не я! Серега, стій! Це не я! Стояти! Викликаю міліцію! Рано вранці в одному зі спальних районів Дніпропетровська Сергій Корченков, повернувшись на день раніше додому з комерційної поїздки у Польщу, знайшов мертвою дружину Христину. Жінка була в ліжку зі своїм свояком Віталієм. Чоловік був одружений з Тетяною, сестрою вбитої. Христина померла внаслідок страшного ножового поранення в горло. Крові було так багато, що спочатку Сергій подумав, обидва коханці мертві. Але виявилося, що жодних ран на тілі Віталія не було. У справі повинна була розібратися слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим прокуратури Олександрою Миколаївною Гнатюк. Ну що, розповідайте. Віталій Шульженко, коханець убитої, запевняв, що нічого не пам'ятає. Гад ти, тварюка. Про це шатання твоє не знає. Вона жити не буде. Сергію, я прошу тебе, давай не зараз, пізніше. Пізніше? Вже нічого не буде пізніше. Христинка, Христиночка. Так, чоловіки, між собою розібратися вже не вийде. Христина, я так розумію, ім'я жертви. А Таня – це хто? Таня – це його дружина. А Христина – моя. Ясно. Нічого вам не ясно. З Христиною вже таке бувало. А, що вже. Але я все одно кохаю свою дружину. Віталій пояснив, Христина не відрізнялася строгою поведінкою. Вона сама зробила все, щоб затягнути чоловіка своєї сестри у ліжко. Так, гуляла. Але поки не з тобою гуляла, була жива. Треба взяти кров на експертизу. А попередні висновки такі. Алкоголь і, наймовірніше, снодійне. Я думаю, доза велика. Ви вживали снодійне? Ні. По бокалу вона випила і все. Будь ласка. Ну що, як кажуть, за успішне виконання взятих на себе обов'язків. Виконаємо та перевиконаємо. Якісно і вчасно. Що? А пляшка де? Не знаю.
Що ж ви такого святкували? Нашу зустріч. І що ж в цій зустрічі вас не влаштувало? Так, давайте громадянина на експертизу, а потім в прокуратуру. Ви знайшли труп? Так, я сусіда покликав. А де сусід? В себе. Вибачте, будь ласка, я дуже хочу на двір. Можна я вийду? Ні, його пальчики, я вже відкатано. Діма, проводи. Слідчі розпорядилися викликати сусіда і допитати обох чоловіків. Що стосовно тіла? Смерть настала десь 3-5 годин тому. Горло перерізали ножем. Докладніше про це розкаже Павло Леонідович. Я певен на 99,9, що це є знаряддя. Криміналіст на закривавленому ножі знайшов відбитки пальців. Крові багато. Сонна артерія. Смерть швидка. Вона навіть не пручалась. Під нігтями немає жодних слідів. І поза сплячої людини. Судмедексперт вважав, що жертва не прокинулася, коли її різанули ножем. Різанули ножем. Ну, якщо тут більш нікого не було, вбив коханець. Ну, двері не зламані. Чоловік відкрив ключем. Тоді вбивця – чоловік. Чоловік каже, щойно прийшов, а Валентин Геннадійович стверджує, що смерть настала 3-5 годин тому. Ну, це з його слів. А може він караулив? Бив, а потім через 3 години – здрасте. О! О! Дивіться, 600 доларів. Глянцевий. Треба зняти відбитки. Гаразд, спробуємо. Так, в квартирі обстановочка бідна, а от шуба шикарна. Така, знаєш, скільки коштує? Ну, ваш жінок не зрозуміти. Треба старатись, треба старатись. Я почув крик, вийшов, бачу двері навстіж. І Серега кричить, я туди. Мужик ворушиться, а Христинка, самі знаєте, і ніж. Де ніж? У ліжку. А раніше були інциденти? Ви знаєте, коли Серега вдома, то все тихо. Але він в Польщу човнакує. Вона одразу під мужика, під одного, під другого. Непутяща баба. У нас син 5 років. Зараз у моєї матері в Жмеринці. Останні 2 роки Христина наче все позірвалася. Таня тільки могла на неї впливати. Таня – це хто? Таня – це старша сестра. У них рано померли батьки, і вона їй була як мати. Шкода її, вона не переживе. Я старався, заробляв. Ви бачите, самі розумієте. А де ви були цієї ночі? В автобусі, повертався з Польщі. Розпродались швидко і додому. Скажіть, а звідки у вашої дружини така шикарна шуба? Таня подарувала. В неї чоловік Віталій, бізнесмен, заробляє добре. Вона шубу собі купила, але Христинці сподобалось. От вона і... Дорогий подарунок. А гроші Таня теж давала? Та ні, грошей намагались не давати, вони Христину в руках не тримались. Слідча розповіла про знайдений конверт з 600 доларів. Я не знаю. У нас НЗ 100 доларів, у другому томі Пушкіна, можете глянути. Це все. А ким працювала ваша дружина? Продавщиця у цілодобовому ларьку. Через 2 дні на третій. Ну так, на такій роботі треба довго збирати на шубу. Я намагався в неї нічого не розповісти. Сергій зізнався, що намагався її ні про що не питати, щоб не провокувати скандал. Христина їх влаштовувала постійно і таким чином захищалася від підозр і докорів у подружній невірності. Сереж, що сталося? Танечка. Що? Христинку вбили. Як? Сережа, хто? А ви Тетяна Шульженко, сестра вбитої?
Так. Ми підозрюємо вашого чоловіка. Чого? Він сьогодні ночував вдома? Я, Сережа, я не знаю. Я зараз з сином у лікарні. Вчора ввечері з чоловіком говорила по телефону. Він сказав, що ще на роботі, в офісі. Затримується і піде додому через 2-3 години. Вашого чоловіка затримано, його посадять у СІЗО. Зараз він в прокуратурі. Так, я викликаю швидку. Тетяну Шурженко привели до тями. Від госпіталізації вона відмовилася, бо перебувала на стаціонарному лікуванні із сином у дитячій лікарні. Коли їй повідомили про трагедію, залишила його з медсестрою. Алібі чоловіка вбитої, Сергія Корченкова, перевірили. Він дійсно вчора ввечері перетнув кордон. Усю ніч автобус їхав у напрямку Дніпропетровська. Все сходилося на тому, що вбивство скоїв Віталій Шурженко. У перший день допиту чоловік заперечував свою провину, стверджував, що несподівано для себе заснув у ліжку, що близьких стосунків між ним і вбитою Христиною не було, і що він нічого не пам'ятає. Вранці наступного дня підозрюваний сам попросився на допит. Повернувшись додому з чолночної поїздки у Польщу, Сергій Корченков знайшов свою дружину Христину у ліжку із свояком Віталієм Шульженком. Обидва були у крові, тому чоловік вирішив, що вони мертві. Але Віталій виявився живим, на ньому навіть не було жодного поранення. Жінку зарізали ножем, який лежав поруч. Експерти припустили, що жертва в момент убивства була без тями. Скоріш за все, їй підсипали снодійне у вино, яке вона пила разом із коханцем. У кімнаті сищики знайшли конверт із 600 доларів. Корченков не знав, звідки у дружини такі гроші. Все вказувало на те, що Христину вбив коханець Віталій Шульженко, чоловік її сестри Тетяни. Його затримали. Громадянин Шульженко, не планувала зараз ваш допит. Я хочу щиро зізнатись. Сідайте. Це я вбив Христину. Чого раптом? Причина? Ревнощі. Так і пишіть. Ревнощі. Я з Христиною давно крутив. І ця ситуація мене до божевілля доводила. Якби я сказав Тані, це б призвело до серйозного скандалу і до розриву стосунків між сестрами. Христина сказала, що це остання ніч. Вона хоче налагодити стосунки в сім'ї. І мені в голову кров вдарила. І як це сталося? Випили, вона заснула, і я перерізав її горло. А потім ліг поруч і теж заснув. Уявляєте мій стан? Я не розумів, що роблю. Все наче в тумані. Афект. Афект? Угу. А афект так довго не триває. Ну, навіть якщо і був афект, він вже пройшов би, і ви почали б щось робити. Що, наприклад? Ну, не знаю. Або дзвонити в міліцію і зізнаватися, або намагатись приховати свою причетність. Ну, але точно не лягати в закривавлену постіль і спати до приходу чоловіка. Не розумію, навіщо. Не розумію, навіщо вам це? Я ж зізнався. Дайте папір, ручку. Я напишу зізнання. Ну, добре. А конверт з доларами ваш? А, так. Я залишав їй гроші. Христина була з потребами. Для неї гроші були на першому місці. Ми з нею при першій нагоді. Навіть у мене вдома. А Танька не прийде? Вона до подруги поїхала. З ночілею. Там лазня, жіночі розмови. Повезло моїй сестрі з чоловіком. Ні про гроші, ні про роботу думати не потрібно. Прокавила я тебе, Віталік. Ну що ж ти все про гроші? Скільки тобі їх треба? А мені скільки не дай, все мало. Вистачить? Уже добре.
Ну, тепер виникає ще більше питань. А ви питаєте? Якщо я вже вирішив зізнатися, я на всі відповім. А я хочу подивитись, що ви напишете. Діма, відведи підозрюваного. Хай пише в тихій обстановці. Ну що, бачу в ваших очах німе питання. Чому я допитую підозрюваного, не дочекавшись результату експертизи? А у нас тут щире зізнання. Що скажете? Я нічого не розумію. Ну, що тут розуміти? В крові вбитої Христини і в крові підозрюваного Шульженка виявлено алкоголь, але в невеликій кількості. І кінська доза гідозепаму. Судмедексперт пояснив, сон при такому поєднанні настає протягом 10 хвилин. Ну, якщо він збирався її вбити, то нащо вживав снодійне? А він каже, що не збирався. Нахлинуло. Афект. Угу. Зустрівся з коханкою, та й каже, а давай-но сьогодні ми з тобою виспимось. У мене і снодійне є. Випили, а потім у нього раптом афект. Олександра Миколаївна, про що ми взагалі говоримо? Це він, точно, більше нікому. Цікаво, дуже цікаво. Валентин Геннадійович, не тягніть кота за... Сон настає через 10 хвилин. Ну, нехай через 15, ну, нехай через 20. За стіл випивати вони сіли о 10 вечора. Ну, нехай об 11. Ну? А смерть Христини... Я констатую, не раніше, ніж о 2-й годині ночі. Спали вони в цей час обидва. Міцно. Так. А що у вас? З конверта, в якому лежали гроші, вдалося зняти відбитки 2 людей. Вбитої і невідомо кого. А Віталій Шульженко стверджує, що це він дав гроші. Гроші не знаю. До конверта він не торкався. Але... Експерт запевняв, що на конверті й на ножі відбитки залишили різні люди. Вас послухати якесь групове вбивство? Діма, як думаєш, він вже написав? Давай веди його. А ви ці невідомі відбитки пробити по нашій картотеці. А що як пощастить? А далі ми самі. Дякую. Ну що, написали? Угу. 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 Ну, а тепер прочитайте, що пишуть експерти. Нічого не розумію. А що тут розуміти? Вбити ви не могли, бо спали. І гроші ви не давали, бо на конверті немає ваших відбитків. Гроші я їй дав без конверту. А вона вже потім їх в конверт поклала. І я не спав. Я після того, як вбив, випив снодійне. Чого? Я ж вам казав. Афект. Я не знав, що роблю. Послухайте, все, що ви розповідаєте, це казка. Нісенітниця, фантастика. Наркотики. Що? У Христини були наркотики, і вона могла мені їх підсипати. Під час огляду ми її не знайшли. Були. Я раніше їх у неї бачив. Точно. Помада. Танька. І пудра. Це ж італійська. Ну, фірма доволі середня, але на кожен день нормально. Я собі брала, а потім подумала, що я тобі візьму. Так, все, зараз будемо тістечка їсти. Віталій розповів, одного разу, коли Христина прийшла до сестри в гості, він помітив у неї кілька пакетиків з наркотиком. Христина.
Що це? Це... Я знаю, що це. Ти... Ну, ти що? Це просто... Знайомим несу. А якщо спіймають? А що мені робити? За ті копійки жить, що Серега привозить? На вахті, в Тюмені, копійки? Не тренди! Він ще крутиться, як блоха в штанях. Крутиться, точно, що як блоха. Тільки Тані ні слова, розумієш? Добре. Кісточка? Христя! А ти чого чай не розливаєш? Давай. І багато вона заробляла? У Радянському Союзі нема соціального середовища, в якому могла б розвинутися наркоманія. Це виключно явище суспільства, побудованого на експлуатації людини людиною. Ідеологія першої в світі країни переможного соціалізму розглядала наркоманію як пережиток минулого або згубний вплив Заходу. Проте країну накривало кілька наркотичних хвиль. З початку ХХ століття до 30-х років кокаїн, наркотик заможних, став дурманом для всіх. Друга хвиля виникла під час війни. Тяжко поранені отримували морфій. Його кололи собі й смертельно стомлені медики. Після настання миру звичка не відступила. Тоді наркоманів називали морфіністами. Третя хвиля почалася з кінця 60-х років і посилилася після початку 90-х. Потоки наркотиків з Казахстану, Середньоазіатських республік та Афганістану заполонили всю країну. Марихуана, гашиш, медичні препарати, порошки, ін'єкції. Ситуація вийшла з-під контролю. Тоді ж дізналися про слово «токсикоманія» – одурманювання клеєм, засобами від комах, ацетоном тощо. Я для чого вам розказав? Щоб ви зрозуміли, що вона могла їх мені підсипати, і я під дією наркотиків? Воно не так працює. І взагалі історія якась дивна. Дивна, так дивна. Все, забули. Я все розказав і підписав. Що ще треба? Відведіть у камеру. Чіткої версії, хто, для чого і навіщо скоїв вбивство, у слідства не було. Визначити наявність у крові Віталія наркотиків не вдалося, але це можна було пояснити. Христина могла підсипати їх увечері, а кров на аналіз у нього взяли лише через 13 годин. Слідчому Олександрі Гнатюк доповіли, що Тетяна з дитиною виписалася з лікарні. Щоб не викликати її в кабінет, Олександра Миколаївна вирішила поїхати до неї сама. Але вдома Тетяну не застала. Там була тільки її свекруха Ірина Федотова. Я так розумію, ви не хочете зі мною розмовляти. Мені нема коли. Я прийшла все підготувати. А про що нам з вами розмовляти? Все ж ясно. Мого сина в тюрму через якусь шалаву. Ну це ж не я його в тюрму. Він сам зізнався у вбивстві. Куди ж його, на курорт? Не знаю. Але такі люди, як мій син, не повинні сидіти через таких. По-вашому, якщо Христина вела неправильний спосіб життя, їй можна і того, на той світ? Чесно, горба того могила виправить. Таня з Віталіком для неї стільки зробили. Вона як була шалавою, так і... Ви думаєте, це він до неї пішов? Да вона його спокушала. Ірину Васильівну найбільше обурювало те, що трагічний випадок зіпсував життя її невістці. Чоловіка втратила, сестру, яка б вона не була. Все ж як би владналась. Дитину народила, 14 років не хотіла, а тут народила. А чого не хотіла? Жінка розповіла, якось вона залишилася ночувати у сина і почула розмову. Віталік, ми не будемо ризикувати. Ми ж любимо одне одного. Таня, подивись на мене. Ну нічого ж... Віталік, я говорила з лікарями. Це нічого не означає, ти можеш бути носієм. І виявити це неможливо. Навіть якщо не будуть хворі наші діти, можуть бути хворі наші внуки. Давай усиновимо. Ні, нерідна я не зможу. Нерідну не хочеш. Рідну теж не хочеш. Все, хрест. Віталік. Віталік просив мене Тані не розказувати, а я лише таки не можна приховувати.
Перший чоловік Ірини Васильівни, батько Віталія, хворів на муковісцидоз. Хвороба виявилася в нього у 25 років. Прогресувала швидко, він рано помер. Жодних проявів у Віталія не було. Моя невістка боялась народжувати. Але скоро після цього вона завагітніла, виносила, народила дитину. У нас дуже гарний Микитка, хлопчик. Ну. А в лікарню потрапили чого? А це через шлунок, але все владналось. А от Віталік, не знаю. Мужики. Захотілося йому хрестинку, але любить він тільки Таню, це точно. Віталік, коханий, з ним народження. Ти чудовий чоловік, а тепер ще й батько. Здоров'я, успіхів у бізнесі і в моєму коханні. Тримай, це тобі. Оце так. Ніколи такого не носив. Золоті. Ну, ти ж сам мені казав про ділові переговори. Ти ж не в джинсах туди підеш. Під такий костюм купувати треба. А ми з Христинкою вже знайшли один магазин. Правда, Христь? Ма, а ти чого мовчиш? Це і твоє свято теж. Ти ж мене народила. Ну, мені вже головний подарунок ви зробили. Це внучок Микит. Так швидко. Це ж я з шостої вахти приїхала, тут тобі все є. Ну, чекаю на другий подарунок. На внучку. А що? Я не проти. Давайте. Я бачила, як вона на нього дивилась. От і надивилась на свою смерть. Ой, Танечка, чого ж ти його так закутала? Холодно там. А ви з міліції? І я з прокуратури. Господи, як я від цього втомилась. Сергія треба питати про поховання. Я, мабуть, не піду. Ой, ну, давай, не можу. Давай, дожи мені. Тільки не розбудіть. Що? Він що, подивився? Ну так закутувати не можна, йому ж дихати нічим. Дайте мені, не треба. Їдьте додому. Мені очі підняти сумно, всі вже знають, дивляться. Не треба мені допомагати, я сама. Ну добре, якщо треба буде, подзвониш, я приїду. Тетяна Сергіївна, ну, я розумію ваш стан, але мені потрібно поговорити. Я вам зразу скажу, що про зв'язок сестри з моїм чоловіком я нічого не знала і не здогадувалась. Спалахи агресії в нього були. А з чим пов'язані? Не знаю. Він вживав наркотики? Я ж вам кажу, не знаю. А Христина? То вони що, обидва під кайфом були? Я їй стільки уваги, а вона тварюка. Ну, Сергій, вона завжди зраджувала, щоб з моїм чоловіком. Гроші, гроші на першому місці. Серед них вона на все готова. Історичну поведінку Тетяни Шульженко цілком можна було пояснити. Втрата сестри, її зрада, злочин чоловіка і його зрада також. Все це стало страшним ударом. Відбиток пальця невідомого, знайдений на глянцевому конверті з доларами, криміналіст зміг ідентифікувати. Карен Карімович Ованесян, 50-го року народження, колишній співробітник МВС. Звільнився з органів наприкінці 91-го року. Через рік його затримали за підозрою у кришуванні наркоторговців і повій у Самарському районі Дніпропетровська. Для пред'явлення звинувачень доказів тоді було недостатньо, Ованесяна відпустили. Що пов'язувало його з убитою Христиною, належало з'ясувати. За Ованесяном встановили зовнішнє спостереження, і досить швидко воно дало результат. Карен Карімович, міліція. Все, кіно не буде. Не рипайся. О, та тут не цілу статтю, Карен Карімович. Це не моє. Підкинули. Навіщо воно мені? Я на пенсії. Ще й сторожем підробляю на заводі. У вашій квартирі ми знайшли лабораторні терези.
Порошок з поверхні вже відправили на експертизу. Ви розумієте? Які такі терези? Вперше чую. З цим буде розбиратися відділ боротьби з наркотиками. Їм і розкажете. А мене цікавить ось цей конверт з вашими відбитками. І тут не наркотики, тут вбивство. Гнатюк пояснила, конверт знайшли у квартирі вбитої Христини Корченкової. Це ви її ножичком по горлу? Яким ножичком? Ви що? Ну знав я таку. Ну що вбивати? За що? Карен зізнався, що колись крутив любов з Христиною. Далі. В неї був ваш товар. Та ні, це не мій товар. Я вже їй більше року нічого не давав. О, а це вже цікаво. Та ти все-таки здаєш товар. Ну, але це не наша тема. Скажи, за що ти тоді їй гроші приносив? Та це по дружбі. Вона в борг мені давала. Я їй віддав. Ще й з відсотками. Звідки в неї гроші? Якийсь мужик їй давав багатий. Вау, така шуба коштує. Не рахуй чужого, Каренчик. Борг приніс? А як же? 600. І це з відсотками. І подарунок сонячної Вірменії. Коньяк? Мені зараз робота не дозволяє. Що за робота? Ти раніше закидувалась, а тепер? А тепер нічого не можна. Ти що, в зальоті? Все за планом. Тобі ж наче діти не потрібні. Мені ні. А кому? Є кому, багато знати хочеш. Замість того, щоб за ніч брати і з усякими шаровиками, як ти, краще акуратно-преміальним способом. Втрапив? І як ви зрозуміли цю розмову? Ну, я так зрозумів, чи вона народжувати зібралась, чи вже народила. Хто її знає? Народила, кажеш? Що? Він подивився. Як так закутувати можна? Це ж дихати нічим. Дайте мені, я сама не треба. Таня. Виводь його. Я всю правду сказав. Стріляв не я, опору не чинив. Я прошу занести це в протокол. Я почитати хочу. Та йди вже, давай. Повернувшись додому з чолночної поїздки у Польщу, Сергій Корченков знайшов свою дружину Христину у ліжку із свояком Віталієм Шульженком. Обидва були у крові, тому чоловік вирішив, що вони мертві. Але Віталій виявився живим, на ньому навіть не було жодного поранення. Жінку зарізали ножем, який лежав поруч. У кімнаті сищики знайшли конверт із 600 доларів. На допиті Віталій розповів, Христина торгувала наркотиками. На конверті сищики виявили відбитки наркоторгівця Карена Ованесяна. Той зізнався, Христина давала йому гроші у борг, отримувала їх від багатого кавалера. Карен розповів, Христина була вагітна або збиралася завагітніти. Свідчення Карена Ованесяна давали привід думати, що вбивство Христини Корченкової могло бути пов'язано з її кримінальними зв'язками. Валюта, наркотики, розпусне життя, а звідси і кримінальне коло знайомств. Можна припустити, що той, кому була вигідна смерть Христини, вирішив прокрастися в її квартиру і вбити жінку. З іншого боку, кидалася в очі явна алогічність поведінки вбивця. Злочинець міг і не знати, що замість однієї молодої жінки він застукає двох сплячих людей. Але навіщо йому залишати живим Віталія Шульженка? Єдиний аргумент – підставити, зробити так, щоб звинувачення впало на нього. Наступного ранку слідчий прокуратури вирушила до дитячої лікарні, де проходив лікування півторарічний Микита Шульженко, щоб поговорити з його лікарем. Так, слідчий Гнатюк. Олег Степанович Гончаренко. Мене цікавить, на що хворів Микита Шульженко. Він з мамою у вас на стаціонарі був. Не хворів, хворіє. Муковісцидоз. Хвороба генетична, або, так би мовити, спадкова. Вражає легені і внутрішні органи.
Ну, з якою хворобою довго люди не живуть. А батьків перевіряли? Так, звичайно. Матір перевірили, взяли аналізи, але нічого не знайшли. А батько, ну, на момент діагностування він був у відрядженні. Мати стверджує, що причина в ньому. Ну, обіцяла, що як повернеться, приїде до нас. А тут така історія, ну, до нас чутки дійшли, що його арештували, що він бив коханку. А мама як відреагувала на діагноз? Ну, звичайно, як і всі матері. Але мені здається, що вона ненавидить свого чоловіка. Тетяна, я розумію, що зараз слова... Але ми подивимось ступінь і... Та що вже тепер говорити? Ну, ви знали, що у вашого чоловіка? Ну, до того ж, як завагітніти, ви консультувалися у лікаря. Скажіть, будь ласка, яке це зараз має значення? Я зробила все, щоб цього не було. Я все зробила, щоб цього не було. Справа в тому, що дитина може захворіти на муковисцидоз, якщо носіями є і батько, і мати. Так. А ми матір перевірили, вона не є носіями. Розумію. Ну, мати не народжувала дитину. Тобто народжувала, але не вона. А хто? Я не знаю. Але оця жінка і є носієм хвороби. Носієм. Розумію. Дякую, ви нам дуже допомогли. Ти слідчий? Так. Ви про ту мамку говорили, в якої чоловік когось вбив. Ну? Ти не нукай. Вона трохи сама не своя. Дитину в неї забрати треба. Вона її прикінчить. Чого це? Бо не думає, що робить. Я на днях зайшла в палату, а там вікна навстежінь, а її немає. Точно хотіла дитину вморити. А мені сказала, провітрюю. Ага, як би не так. А комусь казала про це? Та я так заклопоталась. Вранці головний лікар кинув мене на інше відділення. Каже, Федорівна, поможи, там санітарка захворіла. І я після нічної зміни туди. А ввечері так спати хотіла, що... Коли це було? А зараз гляну. Ось, дивись. Виходить, 5 лютого вночі, а 6 зранку я в інше відділення пішла. Можна мені в ту палату? Ходімо, відчиню. Палата бладна. Тільки не кажи, що я розказала. Скажеш, сама попросила. Добре. Я тут все прибрала, перестелила. Тільки завідувачка розпоряджається, кого сюди покласти. Я відчиню вікно. Давай, тільки ненадовго. Я на 2 защіпки закрила, ще й гвіздок загнула між рамами. А у вас є щипчики чи щось таке? Нащо? Пінцет. Гнатюк одразу ж передала криміналісту клаптик болонівої тканини, знайдений у віконній рамі. У кабінеті Олександру Миколаївну вже чекав оперативник. Олександра Миколаївна, ви сказали привезти підозрюваного. Я чекаю, чекаю. А у мене тепер з ним буде зовсім інша розмова. Виявляється, у їхньої дитини муковісцидоз. Чув про таке? Ні, а що це? Генетична спадкова хвороба. Клич. Сідайте, Віталій Васильович. Що ви тягнете? Передавайте справу в суд. Давайте я спочатку розповім вам, що я знаю. Перше, ви з Христиною були коханцями. Дуже важлива інформація. Не поспішайте. Друге, вбити ви не могли, бо спали.
І лягти в ліжко з мертвою теж не могли. Ну, якщо не ви, то хто? Роботи собі додаєте? З дружиною ви одружені 14 років. Дітей вона не хотіла. Ризик спадкової хвороби. Всиновити чужу теж не хотіла. Який вихід? Так захотіла ж. Народила. А вихід – стати мамою для свого племінника. Нехай Христина народить. Але тут проблема. Чоловік Сергій не схотів би віддавати дитину в чужу сім'ю. Навіть вашу. Дурниці якісь. Христина зразковою поведінкою не відрізняється. І тут чоловік їде в Тюмень на рік. Час є. Тетяна пропонує. Народи мені дитину. Знайди найкращого мужичка і... Мітко, а Христина любить дорогі подарунки, гроші. Венесяна сказала, що знайшла можливість, як заробити багато і одразу. Угу, правильно. Таня з вами все узгоджує, і тут уже вам спадає думка. А вона стане тіткою для дитини, а я стану татом. Угу. Ніяких проявів муковісцидозу у вас немає, а у вашого батька в такому віці вже були. І ви вирішуєте, дурниці. Таня просто боїться. Ви заплатили Христині. Повезло моїй сестрі з чоловіком. Ні про гроші, ні про роботу думати не потрібно. Прогавила я тебе, Віталік. Ну що ж ти все про гроші? Скільки тобі їх треба? А мені скільки не дає, все мало. Вистачить? Уже добре. Плюс додам те, що Танька дала. От і добре. Сплачено. А сестрі навіть не думай. Вона народила і віддала Микиту вам. Навіть мама ні про що не здогадалася. Подушка на живіт і все. І тут Таня помічає проблеми. Дитина задихається, капризує, кашляє. Іди на аналізи. Я не знав. Вона сказала, це звичайні дитячі коліки. Я не знав! Таня хотіла уникнути вашої спадковості. Вона могла знайти чоловіка, а піти на зраду – ні. Це не було зрадою. Я просто хотів, щоб дитина була мені рідною. Я поговорила з лікарем. Виявляється, отак живе собі людина. Живе і не знає, що вона носій спадкової хвороби. Лотерея природи. Ваша дружина Таня не носій, а от її сестра Христина так. Це просто... Я такого ще не чув. Ваша мама помітила погляд Христини. Це було на вашому дні народження. Чекаю на другий подарунок, внучку. А я не проти. Я за. Ну, то вип'єм. А потім Микиті поставили діагноз муковісцидоз. Таня зрозуміла, що батько ви. І вона вирішила помститись за дитину і за себе. Але як вона це все влаштувала? Ну, ключі від квартири у неї були. Снодійне вино змогла. Ну і про час зустрічі вона знала. Ну, а як все провернула, це вже її спитаємо. Слухай, але ж ти знав, хто вбив Христину. Ти з самого початку догадувався і вирішив взяти провину на себе. Ми з Таною зі школи. Я все життя... Ну, цього не треба. Вона помстилася за вашу зраду. А вас звинуватити ні в чому. Ви вільні. Відпусти його, хай йде. І поїхали. Нарешті заснув. Таню, ну може досить? Відчепіться. Взагалі їдьте вже додому. Відчиніть. Спокою не буде? Таня, збирайтеся. Куди в мене мала дитина? З дитиною побуде мама вашого чоловіка. Втім, і чоловік скоро буде вдома. Так ви... Так, я здогадалася.
Ми проведемо експертизу вашої куртки. Та що тут проводити? Ось зашита. Ви порвали куртку, коли вилазили з палати з вікна у ніч вбивства. Таня, що? Танечка, я не розумію. Лишилося одне питання. Як вам вдалося підсипати снодійне у вино? Я дарувала Христині пляшку. Грузинське. Сказала, є легенда. Щоб народилась дівчинка, треба, щоб батько і мати випили по склянці цього вина. А ключі у вас були? Я нічого не розумію. Що тут розуміть? Що тут розуміть? Я йду в тюрму. Ваш Віталік нікого не вбивав. Китка з вами лишається. У нього муковісцидоз. Він такий самий, як ваш покійний чоловік. Лікуйте хлопчика добре. Тоді він помре не зараз, а пізніше. Тетяну Шульженко за вбивство сестри Христини Корченкової засудили до 13 років позбавлення волі. Карина Ованесяна за торгівлю наркотиками до 8 років. Віталій Шульженко разом з мамою виховував сина Микиту, який завдяки зусиллям батька і лікуванню за кордоном прожив 26 років. Навіть після свого звільнення Тетяна до них не приїхала. Вона вирушила на південь до Очакова, працювала там на базі відпочинку. Вийшла заміж за вдівця. Частину свого будинку і досі здає відпочивальникам.